Побудуємо графік даної функції. Оскільки нашої функції є знаменник, тому для початку ми знайдемо область визначення цієї функції. Область визначення позначається як d від y. Для того, щоб знайти область визначення, нам треба знайти такі значення x, для яких знаменник цього дробу дорівнює нулю. Пишемо x квадрат, відняти 4x не повинен дорівнювати нулю. Винесемо x за дужки. X, 4, дорівнює 0. Маємо добуток двох чисел не дорівнює 0. Це означає, що перший множник не повинен дорівнювати 0, а також другий множник. X, відняти 4, не дорівнює 0. Отже, пишемо X не дорівнює 0, а також X не дорівнює 4. Це означає, що зміна x може набувати будь-яких значень, окрім значення 0 та значення 4. Тепер спростимо наш вираз. Запишемо y дорівнює x відняти 4 на x квадрат відняти 4x. В знаменник у цього дробу винесемо, як тут, x, та скоротимо на x відняти 4. Чином y дорівнює 1 ділене на x. Таким чином, нам треба побудувати графік функції y дорівнює 1 ділене на x. Графіком цієї функції є гіпербола. Для того, щоб побудувати цю гіперболу, спочатку побудуємо таблицю для значень x та y. Візьмемо x одиницю, y дорівнює 1. Візьмемо x 1 друга. Для значення x 1 друга y дорівнює 2. А також візьмемо значення x 2. Y в нас буде дорівнювати 1 друга. Оскільки гіпербола симетрична відносно початку координат, то ми будуємо одну вітку і симетрично відобразимо її відносно точки з координатами 0, 0. Побудуємо цю гіперболу. Перенесемо ці точки. Точка з координатами 1, 1. На нашому графіку одиничний відрізок – це дві клітинки. Х дорівнює 1, 2. Y дорівнює 2. А також х дорівнює 2. Y дорівнює 1, 2. Побудуємо цю вітку даної гіперболи. Як я вже сказав, гіпербола симетрична відносно початку координат. Тому точка з координатами 2, 1, 2 симетрично відобразиться в цю точку, точка з координатами 1, 1 в цю, а точка з координатами 1, 2, 2 симетрично відобразиться сюди. Побудуємо другу вітку нашої гіперболи. Підпишемо наш графік. F від x дорівнює x мінус 4 ділено на x квадрат відняти 4x. Тепер треба зазначити область визначення. Ми знайшли, що x не повинен дорівнювати 0 та не повинен дорівнювати 4. Оскільки графіком нашої функції є гіпербола, то дорівнювати 0 вона в будь-якій своїй точці не може. А x не дорівнює 4. Точка з координатами 4, 0 знаходиться тут. Тому продовжимо нашу гіперболу. І ось тут треба виколоти точку з координатами x, 4. Таким чином ми побудували графік даної функції. Завдання вирішено.